Вітаємо всіх телеглядачів та прихильників спорту. Днями муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» отримав рішення контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу України, в якому було сказано про те, що наш клуб покараний на 200 тисяч гривень, а також залишився без трьох очок. І, звичайно, це дуже засмутило всіх болівальників команди. Саме про це ми і поговоримо з головним тренером муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Русланом Забранським. Вітаю вас, Руслане. Руслане, за що ж, за які ж такі гріхи покарали наш клуб? Ну, десь на минулому тижні прийшло письмо в футбольний клуб і це, що ви сказали. Ну, ще не покарано і ще очки з нас ніхто не зняв. Тому що це тільки вони так думають, є якесь рішення. Ну, ми зараз підключили юристів і будемо писати апеляцію, тому що всі ті події, які, про які вони кажуть, були півтора року назад, майже два. І тому ми не можемо зрозуміти перше, які звинувачення, тому що ми їх не бачили. Це рішення приймалося в одному сторонньому порядку. Ну, як ми з вами знаємо, що якщо є суд, значить повинно бути дві сторони. Ну, наша сторона не була запрошена на розглядання цього питання. Руслан Михайлович, ось переді мною папер, в якому конкретно доводиться, що це був матч футбольний клуб «Александрія», муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» і муніципальний футбольний клуб «Миколаїв», футбольний клуб «Буковина-Чернівці». І це був сезон 2013-2014 і 2014-2015 роки. Ви тоді не керували командою? Хто взагалі тоді очолював клуб? Хто був президентом, віце-президентом клубу? І взагалі, хто з гравців, як кажуть, був замішаний в грі на тоталізаторі? Якщо ви це знаєте, звичайно. Це дійсно відбувалося давно, мене в клубі і в команді тоді не було, тому я сказати якісь такі моменти не можу, тому що мене не було, я не бачив. Ну, а це була гра з Буковиною, тренером був Федорчук, директором клубу був Кіршов. Віце-президентом, мабуть. Віце-президентом, тому футболісти були, яких зараз практично в команді нема, і мені важко сказати, що відбувалося. Да, я був тоді на цій грі, це була остання гра чемпіонату осіннього. Команда грала з Буковиною, Буковина була на останньому місці, і як можна було програти з таким рахунком, теж мені було цікаво. Ну, нам зараз треба більше. До речі, я вибачаюсь, до речі, ми програли Олександрії з рахунком 0-5. Тоді, так? Ну, програти Олександрії 0-5, можливо, команда. Тоді Олександрія йшла до вищої ліги, до прем'єр-ліги. Тому що у нас були проблеми в команді. А у нас команда була не дуже сильна. Так, а програти Буковині Чернівці, яка була ще гірше в положенні, ніж наша, тут мені не зовсім сподобалася ця гра. Ну, треба розбирати, зараз у нас клуб ініціює проведення внутрішньоклубного розслідування, будемо дивитися, переглядати ці моменти, розбирати. Ну, саме головне, це штраф великий, який для нашої команди може, ну, серйозний такий прецедент, тому що команда, якщо виплатить цей штраф, то футболісти залишаться на всю зиму без зарплати. Руслане, ось ми бачимо, що дисциплінарні санкції, вони стосуються лише одного гравця, тодішнього Купрія, який, як ми бачимо з паперу, ні в жодному з цих матчів участі не брав. Як це так? Він не брав участі, але замішаний в грі на тоталізаторі. Тобто він десь, сидячи на лавці запасних, він керував тоталізатором чи як? Ну, мені теж також дуже було цікаво. Зрозуміло, що він не був ні в одній команді, яка грала, ні в другій, а його дискваліфікували на рік. І теж таке питання, на яке немає поки відповіді. Ну, а взагалі я рахую, що треба наказувати
тих людей, які приймали участь в цій грі. На кожну гру складається протокол з підписами, де написаний основний состав команди, хто на заміні, хто тренер, хто яку займає посаду. Я рахую цих людей, які приймали участь в цьому, якщо є докази їх гри на тоталізаторі, треба наказувати їх, а не нас зараз. Ми прийшли, у нас нове керівництво, новий волонтер, як говорить Кантор, завод «Екватор», який нам допомагає. Ну, ми не приймали участі в цьому, а накажуть нас, і з нас знімуть 3 очки, що буде дуже, ну так, жаль, тому що команда знаходиться серед лідерів, і якщо в нас забрати 3 очка, ми перемістимося в середину турнірної таблиці. Це звичайно. Ну, взагалі, несподіване рішення, взагалі, якщо вас не викликали на цей контрольно-дисциплінарний комітет, тобто без вас засудили, так скажемо. Так. Ваші аргументи ніхто не чув, ніхто не знає. Це, я не знаю, зараз, теперішній час, революція там в країні була, багато людей загинуло, і Небесна Сотня, і на фронтах гинуть хлопці за зради свободи нашої країни. І ось такий безпреділ, скажімо так, відверто. Як команда відреагувала на цей лист, взагалі, як тут менеджмент команди і самі гравці, звичайно? Ну, всі незадоволені цим рішенням. Правда, ми багато чого не знаємо, тому що ми знаємо те, що знаєте ви, те, що було написано в пресі, коротко і незрозуміло. Команда штрафована і знято 3 очки за ігри на тоталізаторі. Ну, що було, як відбувалось, як знайшли, ми про це ніхто не знаємо, і тому зараз взяли дуже серйозного футбольного юриста, він в Києві займається, і будемо спарювати. Ну, було таке рішення по Ниві, Тернопіль, десь на початку осені, і поки з них не зняли очки, не оштрафували, тому що не написали апеляцію, далі йдуть вияснення відношень. Тобто команду покарали за її відсутності. Взагалі попереджали заздалегідь про це засідання КДК? Вас попереджали чи ні? Ні. Ви навіть не знали, що вас будуть судити? Ні, ми прочитали в пресі. Навіть так? Що ж там робиться і в Федерації футболу України, і в професійній футбольній лізі? Взагалі, представники Миколаєва, нашого клубу, є в професійній футбольній лізі? У нас особливо і тут представників немає. Є декілька представників. Це я, Сергій Кантор, голова правління заводу «Екватор». І по великому рахунку ні директора клубу, ні спортивного директора. Тому дуже важко. Ми практично двоє і всі питання вирішуємо. Руслана, у нас є людина, яка представляє Миколаївську область в президії Федерації футболу України, Єрепанов Микола Леонтійович. Він, мабуть, треба ж йому також боротися за наш єдиний професійний клуб. Треба ж якось виборювати це право, що ми не винні, ну, таке інше. Був у нього дзвінок. Контакти є у вас з Миколою Леонтійовичем? Дзвінок Федерації футболу, він дзвонив. І дуже серйозна розмова у нього була з Ігор Кочетов, який займається... Керівник, так, КДК. Керівник. І, ну, такі на високих тонах. І зараз Федерація футболу, я знаю, також готує письмо Федерації футболу, в якому буде сказано про це все, що відбулося. Федерація футболу Миколаївської області? Миколаївської області. Адже КДК також належить Федерації футболу, але України. Так. Ну, якщо, ну, скажімо так, якщо не вийде у нас змагатись з цією серйозною структурою, і якщо нас дійсно оштрафують на 200 тисяч гривень, що тоді робити? Адже ви сказали, що хлопці залишаться без зарплати, що буде взагалі дуже неприємна атмосфера в команді. І зараз, коли команда дійсно дуже серйозно заграла, і вболівальники ходять, і тішать мені свої гри вболівальників. Ну, припустимо,
Що таке може бути? Що, що будете далі робити? Як будете з цим боротися? Ви ж головний тренер команди. Ну, я думаю, що все-таки контрольний дисциплінарний комітет ФФУ України, вони все-таки більш детально розберуться в цих справах і все-таки покарання понесуть, якщо буде доказано, ті, хто в цьому приймав участь, а не футбольний клуб. Я розумію, що це одне юридичне лице футбольний клуб. Ну, це мені нагадує, як ми купили нову квартиру, поселились туди, а там були якісь проблеми, і нас з цієї квартири виселили, поклали на наш штраф і звинуватили в якихось там... За борги минулих мешканців, так скажемо. Так, я вважаю, це несправедливо. Дуже цікаве порівняння, до речі. Треба розбиратися. Взагалі, поки що, звісно, зимове міжсезоння, про успіхи і якісь проблеми команди ми поговоримо спортивні. Звичайно, ми поговоримо в інших наших програмах, адже час нашого ефіру, на жаль, вже добіг завершення, дуже стисло, все вийшло. Все ж таки ми поговорили про цю дуже серйозну тему, яка хвилює всіх болівальників, всіх, всю спортивну спільноту нашого міста, нашої області і, можливо, навіть і України. Адже це серйозний прецедент для інших клубів. Тобто треба боротися за те, що за свою невинуватість, скажімо так, за те, що ми маємо право грати і за спортивним принципом виборювати свої перемоги і свої очки. Ну, наостанок, що ви скажете нашим болівальникам? Ну, я хочу побажати болівальникам і нам всім терпіння. Команда вже в нас є, команда показує непогану гру. Я думаю, зимою ми підсилимось і з початком весни почнемо радувати болівальників своєю грою. Дякую, Руслане, за те, що ви взяли участь в нашій програмі, що відкрито в очі болівальників сказали про цю проблему. І запрошуємо вас на нові програми. Дуже цікаво з вами розмовляти про футбол, про все інше, про успіхи і про негаразди нашої команди. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте. Вболівайте за муніципальний футбольний клуб Миколаїв, вболівайте за муніципальний баскетбольний клуб Миколаїв, за гандбольний клуб Реал Миколаїв, вболівайте за, взагалі, за миколаївських спортсменів, за українських спортсменів, вболівайте за свою країну. І дякуємо за те, що нам довіряєте. До нових зустрічей в спортивному ефірі телеканалу Миколаїв. We'll be right back.